Вітаю всіх, хто разом з телеканалом «Нова Волинь». Це програма «Тема дня» і я, Олена Чернуха. Сьогодні в Україні День пам'яті і примирення, яке 8 травня почали відзначати лише 3 роки тому. У роки Другої світової війни загинув кожен другий лучанин, який втратив волинян у перемозі над нацизмом. Чи змінилося трактування подій Другої світової за останні роки? І чи варто, на думку істориків, відмовитися від святкування 9-го травня на користь вшанування 8 травня. Про це все сьогодні ввечері у темі дня. Раду представляю моїх співрозмовників. Це Леся Бондарук, представник Інституту Українського інституту національної пам'яті в області. Вітаю вас. Добрий вечір. А також Богдан Зек, провідний науковий співробітник обласного краєзнавчого музею. Добрий вечір. Вітаю глядачі, гостей у нашій студії. Розпочну з інформації про те, що День пам'яті і примирення – це час для спогадів і висновків, адже саме пам'ять і примирення не дозволяє помилкам повторюватися. 4 роки тому Україна розпочала нову традицію відзначення саме 8-9 травня в європейському дусі пам'яті і примирення. У чому, власне, полягає цей новий зміст Дня пам'яті і примирення, і чому саме 8 травня вирішили його відзначати? Ну, передусім, варто повернутися до історії, адже акт про капітуляцію Німеччини у Другій світовій війні був підписаний 7 травня у Реймсі. І за участю радянського генерала Івана Суслопарова, єдине, що він підписував цей акт разом з усіма, не маючи інструкцій з Москви. І потім, уже на вимогу Сталіна, він просив Черчилля і Трумена США для того, щоб не оголошувати протягом доби підписання договору у Реймсі, акту у Реймсі, і для того, щоб підготувати ще одну церемонію підписання у Берліні. Зрештою, німецькі журналісти по радіо 8 травня оголосили таки, що відбулося підписання. Потім ще повідомила про це агенція Associated Press. І цей факт став відомим. На прохання Сталіна відмінити або заборонити оцей акт у Реймсі відмовлено було дипломатами, оскільки ця подія вже відбулася. Єдине, що домовилися, що зроблять повторне підписання 8 травня. І вийшло так, що 8 травня в Берліні підписували повторно акт про капітуляцію. Це підписували за європейським часом пізно ввечері, а за московським часом це було трохи більше, як 12:30 ночі. І тому виходить так, що Європа відзначає День пам'яті у 8 травня, а в Москві традицію взяли 9 травня. Мало того, 9 травня був оголошений в 45-му році вихідний, і він протримався лише до 47-го року як вихідний. Не було ні помпезних святкувань, не було якихось особливих заходів, і після 47-го року це свято було скасоване. Відновлено 9 травня як вихідний, як День перемоги, було у 1965 року, коли радянське керівництво на чолі з Леонідом Брежнєвим переживало кризу, і комуністична партія потребувала якихось нових агітаційних кроків на підтримку компартії, і саме тоді створювався культ святкування Дня Перемоги, культ ветеранів війни, з парадами, з усім. От. І тому це свято досить недавнє, так, 65-го року, і воно, по суті, залишається як радянським пропагандивним святом, тому що у світі всі вшановують, особливо в Європі, 8 травня. А у 2015 році Організація Об'єднаних Націй навіть прийняла рекомендацію, за якою країни самі можуть визначати, коли їм вшановувати день звільнення від нацистів, вигнання. І, власне, знову ж таки, переважно ця дата лишається на 8 травня. Чому назвали 8 травня саме Днем пам'яті і примирення, пане Богдане? Справа в тому, що Друга світова війна складне і багатовимірне явище. Ось була величезна кількість жертв обох воюючих сторін, і фактично обов'язок в першу чергу нас як людей пам'ятати і шанувати пам'ять про полеглих з цією метою, щоб це страхіття, війна ніколи більше не повторилося.
І ми повинні пропагувати ту точку зору, що людське життя має бути найголовнішою цінністю. Чому символом пам'яті став мак? Ну, по-перше, мак візуально дуже гарно схожий, так, от наше оце таке намалювання, як постріл і кров. Але у світі дуже давно використовується мак як ознака війни, так, довгий час навіть у Канаді це був символ Першої світової війни. І мак, він знову ж таки має символіку як квітка, яка проростає на полі, де колись була війна, бо як перша квітка, яка проростає. Дуже багато мак використовується якраз у фольклорі народному, теж пов'язаний з війною. І для нас цей символ близький. Він близький для українців, він близький для людей, які пережили і Першу, і Другу світову війну у світі, і тому він дуже легко прижився і дуже гармонійно він і швидко замінив в Україні використання георгіївських стрічок, які до того часу, до 2015 року включно, влада таки використовувала, до 14-го навіть, можна сказати, під час вшанування пам'яті полеглих у Другій світовій війні. Повертаючись до історії, яку ви розповідали, з 1965 року радянська влада святкувала вже помпезно День Перемоги. Чому радянська влада, потім вже і українська, довгий час святкувала День Перемоги 9 травня, а не як вся Європа 8 травня? Є цьому якісь припущення і відповіді? Є. Бачите, різниця навіть у підході. Так? Сьогодні, тобто 9 травня в Росії свято, так? Воно має абсолютно радянський характер. Тобто свято і все, одні переможці, інші переможені. І немає сірих, немає інших відтінків. Але для України, передусім, це трагедія Друга світова війна. Тому що українці воювали в арміях, в 7 чужих арміях. Українці були бездержавним народом. Друга світова війна поставила українців у ситуацію, коли дуже часто на різних лініях фронтів українець воював проти України. Для нас це трагедія, трагедія бездержавного народу. І нам варто згадувати і тих українців, які боролися з нацизмом, і тих українців, які помагали в тилу дуже багатьом. І мається на увазі тут не лише воїнів Червоної армії, як це звикли в радянські часи і в Росії казати, мається на увазі і воїнів Української повстанської армії, бо це єдина армія, яка воювала за незалежність України в той період і воювала під прапорами сучасної незалежної України. І це дуже суттєво. І це теж треба за них згадувати. Хай вони стояли часом по різних лініях фронту. Ми маємо згадувати також тих українців, які воювали в армії Франції, Великобританії, Канади, США. І теж про них пам'ятати і щось знати. В Радянському Союзі ця інформація була недоступною. І зрештою, треба визнати, що ми маємо пам'ятати і вивчати уроки діяльності тих українців, які стояли часом і на боці ворогів, тобто нацистів, тому що це теж трагедія вибору, коли вони мусили і вибирали ворога і стояли по той бік. Тому це примирення і пам'яті – це дуже загально такий об'єднавчий процес. Чи підраховано загальні втрати саме волинян, які брали участь у Другій світовій війні? На даний момент це питання відкрите, оскільки війна на території Волині прийшла ще в 1939 році. І варто також пам'ятати, навіть коли в 1944 році Волинь зайняла Червона армія, продовжувалася ще боротьба між загонами УПА і загонами НКВС. І ці втрати також варто дорахувати до цих загальних втрат. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи невелику ціну заплатили, якщо говорити про наш Волинський край, так, волиняни, задля перемоги над нацизмом? І чи справді це була велика перемога? Говорити про перемогу над нацизмом по волинських реаліях дуже складно. Чому? У нас відбулося вигнання одного окупанта і прийшов другий окупант. Якщо для інших територій звільнення, вигнання нацистів – це означало мир, то на Волині була боротьба за незалежність в УПА із загонами НКВД, які дуже часто заслучали до цієї боротьби і червоноармійців,
і червоних партизан. І ця боротьба в нас тривала до початку 60-х років. Тому для нас війна не закінчилася у 1945 році. І ця війна тривала не тільки у вигляді бойових дій. Ця війна тривала і як війна проти власного, проти місцевого населення. Тому що у 1944 році, після 21 липня, як офіційно вважається дата визнання нацистів із Волинської області, одразу тут почалися масові репресії, переслідування учасників національно-визвольних змагань, їхніх родин, багатьох людей, які їм симпатизували, і починалися жахливі тортури, слідства, депортації, операція «Захід» та сама, коли вивозили людей на північ і далі. І це для нас ніколи не закінчувалося, на жаль, мирно. Німецькі танки після запеклих боїв вступили в Луцьк 25 червня 1941 року, якщо я не помилялась. Так, надвечір 25 червня передові підрозділи Вермахту увійшли до Луцька. Чи вистояли місто його жителі? Бачите, Луцьк для, скажімо, військ Вермахту відігравав дуже важливу роль, і тому ще 22 червня перші бомби почали падати на об'єкти інфраструктури, на військові об'єкти. Ми маємо унікальні фото з інтернет-сайту «Волинь-Пост», саме Луцьк у роки Другої світової війни. Ми можемо їх зараз побачити. Оце вже німецькі війська, так, йдуть вулицями міста, от танки. Справа в тому, що Червона армія в Луцьку не змогла закріпитись на довший період часу, і фактично місто було взяте сходу. Хоча деякі матеріали все-таки свідчать, що були сутички на вулицях міста, але вони були короткочасні. Тут варто згадати одну дуже важливу подію, тому що вона стосується Волині, що, власне, у районі міст Дубно, Броди, Луцьк з 23 по 29, по 30 от червня відбулася найбільша танкова битва в історії Другої світової війни, коли з боку Червоної армії було 3 тисячі танків, і з боку нацистів було 700 танків. І внаслідок неодночасного вступу у бій радянських військ, вони були оточені тою меншою кількістю ворожого озброєння. І вже 29 червня, отримавши наказ відступати, вони втратили 2,5 тисячі танків із 3, при тому, що нацисти втратили із 700 260 танків, які потім частину поремонтували і знову кинули у бій проти радянських військ. Тому оці відступи і ці шалено великі втрати, причому за участю командувача Жукова, що перекреслює міф про те, що він був великий командир і успішний. І по-друге, це якраз одна з тих, це справді найбільша битва танкова часів Другої світової війни, але вона була і найбільш замовчена, тому що вона закінчилася поразкою. Скажіть, будь ласка, загалом, чи правда, що внаслідок Другої світової війни Луцьк фактично втратив 60% своїх мешканців і місто заселялося заново? Ну, фактично так, тому що в 1941 році Луцьк становив собою містечко із 37 тисяч жителів. І фактично після німецької окупації кожен другий житель міста загинув. Це і єврейська громада, фактично повністю була знищена, українці і поляки потерпіли внаслідок нацистських репресій. Основне завдання влади тепер – зберегти на якомога більше років здоров'я фронтовиків, які вибороли і виборюють нам довгождане мирне небо і перемогу. Інколи прекрасно себе почуваєш, а другий раз щось так закрутиться голова. Але відходить. Вони зустрічаються раз на рік у передень свята, бо бачитися частіше їм заважають фронтові рани і здоров'я. З кожним роком тих, хто безпосередньо захищав наш край, меншає. Василь Мельничук – найстарший ветеран Другої світової на Волині. Йому 96. Не минають мене, не кидають. Я ж пройшов 3 війни. І бачив всяких людей, яких тільки не хочуть. Візьміть німців, 2 війни, японці, війна, Китай, війна. Я ж дивно самому, я сам собі не хотів довіряти, щоб стільки пропало нашого брата. Благодаря їм
ми тримаємося там, тому що благодаря їхньому подвигу, який вони свій час робили, то ми їхні нащадки. І думаєш, як це дідусь, бабушка робили так. Стараємося бути достойними. 47-річний лучанин Андрій Войтанович – учасник бойових дій сьогодення. Півтора роки він зі зброєю в руках захищав цілісність нашої країни на Сході. Набагато важче, це зовсім брати слов'яні, але рахуємо, що це більше політика, ніж війна. Але війна – це і війна. Повинні захищати свою батьківщину. Обласна організація інвалідів війни, Збройних сил України та учасників бойових дій налічує більше півсотні членів. Захисників сучасних днів тут 12. Вони активні, постійно в курсі останніх подій в країні, ніколи не падають духом і підтримують один одного. Ми поважаємо, шануємо всіх, шануємо пам'ять тих, хто загинув, допомагаємо тим, що живе. Пані Лесі, скажіть, будь ласка, які існують загалом? От ми вже трішки говорили про генерала Жукова і міфи, найпопулярніші міфи саме ще радянських часів стосовно Другої світової війни, і чи вдається історикам і науковцям нині їх розвінчувати? Вдається, ти бачиш, що Український інститут національної пам'яті 2 роки тому видав книгу «Війна і міф», де якраз було вміщено 50 найбільш поширених міфів про Другу світову війну і їх пояснення, звідки взялося і як було насправді. Серед тих міфів я виділила перше – це міф про Велику Вітчизняну війну. Дуже часто до сьогоднішнього дня про це говорять. Але насправді Друга світова війна для українців не була вітчизняною, аж ніяк. І міфом, створеним про Велику Вітчизняну, радянська влада намагалася приховати свою участь у початку Другої світової війни. Адже саме, передусім, дуже цікавий факт, що після договору Урапало у 1922 році Гітлер усі свої військові, скажімо так, найважливіші кадри вишколював і навчав в Росії. І до травня 1941 року Радянський Союз навчав гітлерівців, давав зброю, давав всю можливу підтримку і допомогу. По суті, Радянський Союз виховав гітлеризм як військову силу від 1922 року до, скажімо так, до травня 1941 року. Коли почалася Друга світова війна, Радянський Союз нападав на Фінляндію, Радянський Союз разом з Німеччиною брав участь у нападі на Польщу і було поділено Польщу між Німеччиною і Радянським Союзом. Радянський Союз окуповував країни Балтії, і, власне, це і є дуже апарат у Бресті спільних нацистських і радянських військ. Тобто це дуже красномовні факти. Пане Богдане, я так розумію, ще багато є саме у висвітленні події фактів Другої світової війни білих плям, і які ще потребують додаткового наукового осмислення, вивчення детального науковцями, істориками задля історичної справедливості. Так, завдяки прийнятим законам про декомунізацію українським історикам відкривається широке поле роботи, тому що архіви розсекречені і доступ до них набагато спрощений. І я сподіваюся, що найближчим часом все-таки ми запропонуємо альтернативний варіант радянської історії до Другої війни. І, напевне, в історіографії буде дедалі менше білих плям. Щодо примирення. Чи порозумілися? Волинь край унікальний. І спілкуються між собою ветерани Другої світової і ветерани УПА, яких на державному рівні визнали не так давно, саме 3 роки тому. У нас є унікальні приклади для цього. Зараз у Любомлі проживає Анатолій Дроздович. От він був господарчим сотні УПА, а коли його в 44-му році з групою переслідували НКВД-сти і всі загинули, і він лишився один єдиний,
Йому єдине, щоб врятуватися, лишалося, це мобілізуватись в Червону армію. І він сапером в рядах Червоної армії пройшов і зустрічав День перемоги за 30 кілометрів від Берліну. І таких подвійних ветеранів в Луцьку минулого року помер Дмитро Молярчук, який був членом ОУН Мельниківців, був членом Пласту, Просвіти, а потім був мобілізований в 44-му році і поранений аж у Прибалтиці, тоді попав в госпіталь. Обидва ці ветерани, згадувані, потім були вичислені як члени ОУН і пройшли ще радянські концтабори і ще брали участь в повстаннях в радянських концтаборах. І в ці наші дні от Анатолій Дроздович, він є ветераном одночасно двох армій, які в свій час навіть були і Червоної армії, і армії УПА. Тому як можна говорити про мирення, якщо реалії були саме такі? Єдине, що про них раніше не згадували і не говорили в таких деталях. Через 70 років Україна знову опинилася у полоні бойових дій. Нашу країну сколихнула інша війна, неоголошена. Скажіть, будь ласка, чому політики, правителі досі не навчилися чи не хочуть, які є цьому пояснення, домовлятися, аби суперечності не вирішувати нападами і збройними конфліктами? Ваша думка? Ну, тут може бути багато пояснень. Насамперед, політикам простіше вдаватися до спекуляцій історичних, скажімо, відводити увагу народу від складних питань економічних, соціальних. Окрім того, світ, на жаль, не хоче вчитися на своїх помилках. Далі гонка озброєнь і є антидемократичні режими в світі залишаються. І фактично світ змушений вдаватися навіть до таких радикальних кроків. Тобто минуле не вчить? Повторювати помилок. Війна не просто почалася. Бойові дії – це як один з етапів тої війни, яка тривала вже в інформаційному плані, в ідеологічному та багатьох інших. Просто тепер політики, які недопрацьовували у сфері і національної пам'яті, і історичної свідомості, і національної політики, мусять допрацьовувати це у військових умовах. 9 травня в Україні поки офіційний вихідний, хоча вже ведуться розмови про те, щоб перенести його на 8 травня, далі в ефірі «Теми дня». Цитата з інтерв'ю Радіо Свободи Володимира В'ятровича, голови Українського інституту національної пам'яті. Сподіваюся, що врешті-решт у наших політиків вистачить наснаги і відваги на те, щоб зробити інший важливий крок, який пов'язаний з так званими травневими святами. Я маю на увазі перенесення вихідного дня з 9 травня на 8 травня. Для того, щоб ми все-таки вшановували всіх загиблих у Другій світовій війні, для того, щоб ми могли б відзначати День пам'яті, а не перетворювати 9 травня, яке, на жаль, зараз є радше днем для різного роду політичних шоу, лівих та проросійських сил в Україні. Якщо ми хочемо подалі відійти від руського міра, якщо ми хочемо утвердити свою незалежність, то це абсолютно необхідний наступний крок, який має зробити Україна. Пані Лесі, що особисто для вас означає саме свято 8 травня? І чи можна взагалі його назвати свято? Це для мене не свято, це для мене справді день, коли вшановується пам'ять усіх, хто боровся з нацизмом, усіх тих, хто боровся з радянським і нацистським тоталітаризмами. І це можливість пам'ятати про них, робити певні висновки, уроки. І я б хотіла, щоб саме цей день справді був вихідним, тому що це дасть можливість усвідомити, переосмислити минуле. А свято 9 травня, ми вже про це сьогодні згадували, це радянське свято з пропагандивною метою на підсилення Компартії. Чи згодні ви відмовитися від святкування на честь вшанування? Згодний, одночасно хочу зауважити, війна не закінчилась 8 травня, вона подовжила до вересня 45-го року. І союзники вели бойові дії на Тихоокеанському рубежі, воювали з Японією. І фактично це не є датою завершення Другої світової війни. Хоча традиційно, напевно, під впливом цих радянських чинників, радянської традиції, прив'язка до 9 травня була завжди, буцімто в цей день завершилась Друга світова війна. І насправді ж наші волиняни продовжували воювати і після
І навіть в Радянському Союзі постанова Президії Верховної Ради про припинення стану війни із Німеччиною була ухвалена аж у 1955 році. І коротко наостанок, тому що час, на жаль, добігає кінця. Чи важко буде, на вашу думку, пояснити ветеранам війни, упіївцям, про те, що люди, які звикли святкувати День Перемоги 9 травня, що тепер Україна потрохи змінюється і буде святкувати по-новому, відзначати День пам'яті 8 люди, травня? Люди, які готові сприймати правду, вони можуть це сприйняти належним чином. Люди, які не хочуть сприймати правду, їм важко пояснити щось інше, якщо вони звикли жити у ореолі своїх міфів. Друга світова війна прокотилася усіма містами та селами України, пройшла через долі тисячі наших земляків. Перемога у ній була нелегкою і вистражданою. Але війна у 21 столітті вчить нас знову цінувати мирне небо і спокій в країні. Бо за мир і право бути вільними і незалежними на власній території нам доводиться платити надто велику ціну. Перемагаємо, пам'ятаємо. Це була програма «Тема дня» на каналі «Нова Волинь». На все добре.